Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це в нас Honda ENP1 2023 року. Батарея в нас має 68 кВт, тобто десь 350-400 км запас ходу має передній привід. В класному стані по кузові, взагалі без ніяких зауважень. Класна комплектація, оригінальні титани і континенталь резина. Те ще є додатково комплект. По салоні присутні в нас шкіряні сідушки темного кольору, присутні в нас мультимедіа Bose, склопідйомники спереду, ззаду, звичайно ж мультикермо, вибір режиму їзди, сліпі зони, адаптивний круїз, чорна стеля. Присутні в нас і панорама, ось така величезна у нас мультимедіа присутня, тобто підігрів сідушок у нас ще є теж спереду, ззаду. Класна комплектація, дуже багато у нас є функцій. Ось, по техніці теж автомобіль без зауважень, тому що по пробігу всього лише 21 тисячу кілометрів. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.